Ця влада дала команду на розбій. Виконуючи указ президента, навіть якби його не було, наша громадськість, працівники культури це б зробили. Просто подія, яка відбулася рік тому, вона настільки вразила весь світ і пробудила наш народ. Я вважаю, що це потрібно для нас усіх, для самоутвердження, для підкреслення того, що нас, може це звучить банально, але нас не здолати. В селищі приводять все, і наші волонтери, хлопці, подібне було, щоб проважали тебе. Де своє зіграла? Просто переживали, боялись. Але пройшло небагато часу, і ви знаєте, абсолютно все змінилось. Я пригадую, буквально через 2 тижні відбулось біля... У нас тут є пам'ятник борцям за свободу України. Зібралось віче, де зібралось сотні людей. Сотні вимагали, щоб владники вийшли. І знаєте, це було настільки, я сказав би, вимогливо, що навіть керівники оба району вийшли, свічку засвітили і біля цього пам'ятника стояли. У буремні часи, що переживаємо, історія пишеться на наших очах. А також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян. Ради всіх тут бачити, хто не байдуже. І хочу почати з того, що привітати сьогодні. Поспілкуватися із представниками кожної групи. Я хочу сказати, що здвигів великих нема, це всі помічають, всі. Но хочу сказати, що розочаровуватись не потрібно. У першу чергу це потрібно спитати не у нас, а у політиків, яким народ дав довіру. То, що вони виголошували з великої сцени в серці України, в Києві, на жаль, не стримували свого слова. І вже в окопах. Ну, на жаль, здоров'я трошки не дозволяє. І вже в окопах. Ну, на жаль, здоров'я один із тих, хто найбільше був. Ну, були і хлопці. Цього року, як тут женився, так? Як місцева громада допомагає вам своїм? Глибоцька громада досить активна і допомагає всім, чим може. Вже румуномовне населення, відношення дуже таке якесь. Вони думають, що якщо прийдуть ці ДНРовці, чи як, то вони будуть царювати. Румуномовне населення дуже мало допомагає. Практично немає, я не бачив в нашому підрозділі жодного румуномовного чоловіка. Хоча, скажімо, росіян. В мене є старший офіцер, з яким я, скажімо так, спілкуюся. Коли і не тільки ми, а й Служба безпеки виявляє, які здають поповні програми. У цього зараз місяць мене не було, я був там, я не мав ніякої інформації. Зараз вечір.